Субота, 19:30, в ефірі телеканалу «Нова Волинь». Тема дня. У студії для вас працює Іванна Остапчук. Нещодавно ми відзначили Всесвітній день книги та авторського права. Це свято, яке об'єднує всіх письменників та книговидавців для того, аби ще більше поговорити про проблеми сучасного книговидавництва та, попри розвиток комп'ютерних технологій, все-таки прищепити любов до книги підростаючому поколінню. А я нагадую, що ви можете нас також чути в ефірі Українського радіо Луцьк у радіотрансляційній мережі та в FM-просторі Волині у Луцьку на 88,4 МГц. Отож, головна тема сьогоднішнього дня – сучасне книговидавництво. Як живеться письменникам і чи популярна нині українська книга? Про все це ми поговоримо із творчим тандемом, письменниками Надією Гуменюк та Володимиром Лисом. Вітаємо вас у нашій студії. Ну і розпочнемо з того, що ви нещодавно повернулися із мандрівки, не звичайної, а літературної. Розкажіть, будь ласка, де доводилося побувати і з якою метою? Ну, нам довелося насамперед побувати в Черкасах. Це літературний фестиваль, який в Черкасах, в самих Черкасах. Ми там мали презентацію, мали творчу зустріч на Черкасах на цьому фестивалі. Крім того, нас запросили у містечко Драбів, і там теж дуже була цікава, дуже була плідна зустріч. Ну і наступне – це Львівщина, от, але це більше розкаже Надя, оскільки там, як кажуть, приводом був роман Вересової «Меди». Ну, я б хотіла сказати, що ми, власне, не плануємо поїздки. Ми не маємо свого піар-менеджера, ми не телефонуємо до когось і не просимо, щоб нас запросили. Але коли звертаються, коли люди знаходять, коли читачі хочуть… Коли, як то кажуть, запрошують без запрошення. То безперечно. Я б хотіла нагадати, що наприкінці минулого року ми побували, у нас були дуже гарні плідні поїздки до Харкова, до Полтави, де, зокрема, презентувалася моя книжка «Вересової меди», тому що там йдеться про родину Певних, які родом із Полтавщини. А також ми були в Любліні. Ну, потім ми працювали, дуже сиділи за робочим столом, тривалий час, а зараз оця поїздка до Черкас. Навіть відмовлялися від деяких поїздок. Так, відмовлялися, тому що треба було встигнути, у нас контракти. І ми мусимо, а з видавництвом ви маєте? З видавництвом, так. І ми мусимо до певної дати зробити нові книжки. Ось, але хотіла б сказати ще про поїздку, то Володя сказав про Черкаси, я хочу сказати про Львівщину, тому що, ну, для мене це була особлива поїздка. І, власне, це поїздка завдяки моєму роману «Вересової меди», так, який отримав так першу премію міжнародного конкурсу «Коронація слова». Річ у тому, що у цьому романі йдеться про подружжя Певних, як я вже сказала, люди, які створили перший український театр на Волині. От я не буду переповідати всю історію, тому що… Але заінтригуйте, щоб таки прочитали. Було довго. Ну, так вже хто хотів, то прочитав, я думаю. Книжка перевидається, в травні вийде наступний наклад. Ось, але річ у тому, що цей театр був заборонений у 39-му році. Миколу Певну розстріляли, Ніна Певна була арештована. І, ну, це дуже така трагічна і дуже незвичайна доля надзвичайно талановитої жінки, надзвичайно чудової співачки. Ось, і довгий час не знали, де вона. І я, як журналіст, вже з початку 90-х років розшукувала її сліди, але тоді наштовхнулися на інформацію, надруковану в театральній бесіді. То це ще й журналістське розслідування було в тому числі? Ну, то хіба одне. В 90-х роках в мене було багато таких розслідувань. Ось, і дізналися ми про те, що не була вона відправлена в Казахстан, як це було сказано в цій інформації, а що вона була в Ханты-Мансийському автономному округу, в селищі Перегрьобное. От. Це, ну, це надзвичайно цікава, надзвичайно трагічна сторінка. І, власне, коли річ у тому, що цей роман, він був начитаний на українському радіо, і він звучав в ефірі, і ось почула про це Анна Литвин зі Львівщини, і вона, коли почула, вона вже сказала, вона вже не змогла не зустрітися з нами, вона запросила. А справа в тому, що саме Анна Литвин, вона, ну як, повернула в Україну ім'я
Ніни Певної, тому що вона жила в Сургуті, вона очолювала українську громаду, товариство «Українська родина», і якось вона потрапила у шкільний музей, де знайшла оті альбоми, ті речі Ніни Певної. Це направду дуже цікава особистість була. І вона дала знати своїм землякам зі Львівщини. І Зіновія Шульга – це професор Львівського художнього інституту, художньої академії, поїхала туди. Потім була моновистава створена львів'янами. І таким чином вони, власне, пройшли тими шляхами, якими відправляли Ніну Певну. Вони там дослідили, вони побували в тому бараці, навіть не бараці, а чверть бараку, в якому вона прожила аж до 1982 року. Тобто це дуже цікава історія, яку треба читати, про яку треба дуже багато говорити. Але 2014 року, коли почалася ця війна, яку нав'язала нам Росія, українським товариством стало не те, що важко, а просто неможливо діяти. І Анна Литвин повернулася на Львівщину. І ось таким чином оце відбулася зустріч. А після цієї зустрічі ми вже думаємо, що ми щось плануємо, очевидно, у Луцьку, тому що цього року виповнюється 90 років з того часу, коли подружжя Певних приїхало до Луцька. І при просвіті вони тут створили спочатку драматичний гурток, а потім вже театр. Тобто це планується теж якась літературна так, зустріч? Так, ми хочемо разом зі львів'янами це зробити, вже є домовленість. Я думаю, що ми на осінь це зробимо, тому що це ті люди, які варті того, щоб про них знали. І от цікаво, що говорили ми вже про цю книжку і про цих людей. В Полтаві, куди нас запрошували, говорили на Львівщині, ми мали аж 5 зустрічей. Ось, ну, в Луцьку трішки менше. Ну, так трішки буває. Менше. Але Луцьку, це була, так, як на мене, ідеальна преамбула до вашої книги, так, для того, щоб зацікавити, так, прочитати, хто ще не прочитав, в Варесові меди, так, пані Надії Гомонюк. Ви згадали про контракти і рамки, в які вас ставлять книговидавці. І я хотіла б зараз почути вашу думку як творчих людей, тому що творчі люди, як правило, ну, вони безкраї в своїй творчості, і багато для кого якісь рамки дуже тиснуть психологічно і морально, і тяжко працювати, коли є конкретна дата, коли треба випустити вже готовий матеріал. Як у вас з цим? Ну, ви знаєте, вже, як кажуть, не будемо хвалитися, але це факт. Ми вже дожились до того часу, коли видавництво самі нас шукають. От її знайшло видавництво «Віват», знайшло Надію етюд з метеликом, запропонували видати. І вже коли надходить яка після форуму видавців, а що у вас наступне є? А ви давайте наступне. Супер. І якось вже створився зараз, ну, з поезією трошки важче, а з прозою зараз видавництво ж самі шукають. А чому з поезією важче? Поезія менш популярна за прозу. Ну, тому що є менше. Ви розумієте, видавництво, таке велике, потужне видавництво, яке саме шукає рукопис, яке саме видає книжку і саме її продає, воно йде на певні ризики, можливо, і на великі ризики. Так. Їм треба продати те, що вони видали. І, вочевидь, все-таки до поезії в нас трішки менше уваги. Що мені дуже шкода, тому що я вважаю, що українці – це найпоетичніша нація, і, ну, те, що в нас зараз в поезії, ну, трохи важко. От, тому, я думаю, це тимчасове явище. Тому поетичні книжки не можуть виходити такими великими тиражами. Ну, звісно, якщо це Ліна Костенко, то вона може і величезним видати. От. А зазвичай зараз от роблять все-таки наголос на прозі. А може ще й тому, що проза в нас все-таки вважалася десь, що вона так на нижчому рівні, що вона в загоні. От все в нас більше про поезію йшлося. А зараз ми побачили, що в нас є ціла когорта цікавих, надзвичайно цікавих прозаїків. І тому, напевно, така увага до прози. Але, ви знаєте, я б не сказала, що такі рамки нас ставлять. Ну, власне, раніше не ставили, а зараз, ну, просто люди хочуть знати, що для них, для їхнього видавництва автор працює, і тому вони такі
укладають контракти, дають так. умови, ставлять якусь там дату, кажуть, що до такої дати ви повинні зробити. Ну, я думаю, що це стимул певний, а не обмеження. І вдячні видавництву, тому що воно стимулює. Тобто можна їздити, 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 ну, говорити, так. А тут ти знаєш, що треба сісти за робочі сіли працювати. Пропонують щось, давайте нам, дату конкретно. Що, давайте десь до кінця весни, щоб встигли видати. І в результаті так книжки і виходять. І це певною мірою, можливо, і дисциплінує, бо якийсь виробився, наприклад, от у мене виробився ритм, коли вже починається осінь, вже самому страшно хочеться писати новий роман. Цей роман «Осінь, весна», «Осінь, зима, весна», і якраз він так завершується, хоча, звичайно, буває, що починається ще раніше. Тому що там ну, це вже як муза прийде, правда? А ви до нас завітали не з порожніми руками, воно й не дивно. Творчі, успішні. Що ось тут нас знаходиться? Що це за нагорода, пані Надія, вона стосується вас? Ну, я насамперед сказала про таку приємну дуже подію, гарну, про те, що премія «Телетріумф» відзначено століття Якова. Цей фільм, ну, я думаю, хай Володя скаже, бо це відзначена, власне, та творча група, кіногрупа, та, яка створювала, ну, але, я думаю, що все-таки сюжет, основа, книжка, це все-таки головне. Це навіть було. Три телетріумфи отримали, це творча група в цілому телесеріалу отримала операторська робота, якраз ще і робота художника. Ну, я кажу, що це їхня робота, тому що все-таки це засобами кіно, це зовсім інше, ніж книжка, ніж роман. І я кажу, хто хоче справжнє століття, як читайте роман. Це нещодавно, так? Так, відбулося? Це буквально. Це останнє, це найсвіжіші. Ой, тиждень. Наші. Ну, це ми десь, по-моєму, були ж на Львівщині. Так, ми були на Львівщині, коли так, зателефонували. І раптом почули цей, нас вітає повідомлення. От, і я згоден, скажімо, що дали оператори, бо в фільмі чудова операторська робота, і крупні плани, і показ руху, і все таке, так що… Ну, і ми приєднуємося до привітань. Так. Вітаємо, це заслужено. А от ви сказали… А за книжку, знаєте, так. Це несподівано. Це в мене вперше в житті, так що я навіть не знала, що я відзначена. Я приходжу до спілки і каже голова наша Оля Лясник, що пане, я вас вітаю із глиняним котом, я кажу, звідки. От, річ у тому, що це премія, яку заснували такі дуже солідні інституції. Це Національна спілка письменників, це Інститут літератури Національної академії наук імені Тараса Шевченка і Київський національний університет. І от вони створили своє журі, створили такий конкурс і визначили 20 книжок лауреатів за підсумками минулого року. І мені приємно, що ця книжка моя «Етюди з метеликом», яка вийшла в видавництві «Віват», це маленькі повісті про любов, вона війшла от в цю двадцятку і відзначена оцим таким симпатичним котиком. Ну, дуже симпатичним. Дійсно. Незвично. Я вам скажу, чому ще я хочу сказати саме за цю книжку. Знаєте, одна письменниця, і вона була рецензентом моєї книжки, «Янгол у сірому», вона написала рецензію, і дуже гарну рецензію написала, вона в книжку там йшла, в її збірник, і захоплення писала про цей роман, але вона починає з того, що от вона читає роман «Янгол у сірому», такий суспільно вагомий, такий серйозний, такий, і бачить, як в цьому ж автобусі їде молода жінка і читає мої маленькі повісті про любов. Ну і Юля, це Юля Бондючна, вона робить такий висновок, що ой, ну про любов всі пишуть, і краще б Надія Гомнюк написала дитячу книжку. От, то я кажу, розумієте, є вічні теми, так. Є теми вічні, які ніколи не зникнуть, і є те, що, про що завжди будуть писати, і сьогодні справді багато пишуть. І може саме тому, от в такому жанрі, який сьогодні такий запитаний, в якому сьогодні так багато людей працює, отримати відзнаку, мабуть, це все-таки було особливо. Ну, вітаємо і вас. Так, і вона так за розвиток традицій українського оповідання, так називається ця відзнака. Ну, приємно.
отримувати безкінечні відзнаки та винагороди. Ви щойно повернулися із мандрівки і маєте на руках винагороди. І вже б здавалося, можна сісти і видихнути, відпочити. Але ж ні, я знаю, що ви працюєте. В даний момент кожен із вас працює над новою книгою. Розкажіть, будь ласка. Ну, знаєте, про книгу, мабуть, ми не будемо розповідати. Ні, ну, але, я не знаю, цілу, хай Надя як хоче. Я, оскільки я вже говорив, то я не знаю, як він там приймуть, не приймуть, вийде. Я сподіваюся, що вийде роман. Ну, у нього така, я сміюся, симпатична назва, «Стара холера». Дуже симпатична назва. І несподівана, головне. Я ще жартую, що це про мене. Вона така автентична, ви знаєте. От тільки в нас, мені здається, на Волині зрозуміють, ну, принаймні, що хотіли ви цим сказати. Але ж і ви скажіть, що? Ну, ви знаєте, колись я їхав на якраз оце за традицією оповідання, я їхав на фестиваль української новели імені Коцюбинського в Вінницю. І їхати було автобусом дуже довго, 9 годин їхав, от там десь через Рівненщину, Житомир, і крутили весь час українські пісні. Там гарні дуже українські пісні. Ну, це приємно. От, так, це було несподівано навіть. І крутили одну таку жартівливу, яка, в якій така довга пісня, але в приспів такий. У нас тепер Європа, баба любить хлопа, а стара холера хоче кавалера. І я почав думати, що це ж може якийсь роман написати на цю тему. І воно не відчепилось, поки нарешті навесні минулого року я точно зрозумів. Я буду писати роман. Про стару холеру. Ну там не тільки там і про молодих, але там ще й одна героїня каже, що стара холера – це ще й любов, яку не можна ніяк убити, як і це все. Ну, я працюю над романом в тому ж, скажімо, стилі, в тій же стилістиці, в якій написані мої попередні романи. От, я не раз підкреслювала, що в прозу я прийшла завдяки журналістиці, тому що журналістика мені дала безліч дуже цікавих сюжетів, знайомство з цікавими людьми, про яких мені хочеться писати, і які, незважаючи на те, що я вже не працюю в газеті стільки часу, але вони зі мною, вони в моєму серці, вони в моїй пам'яті. І в цій наступній книжці я також використаю десь ті сюжети. Це буде поєднання історії і сучасності. Це, в принципі, те поєднання, яке я дуже люблю. Мені цікаво переходити від одного часового пласту до іншого. І, ну, показувати. Коли плануєте презентувати свої нові книги? Ну, нові книги ще мають вийти. Ну, вони плануються до форуму львівського до вересня вийти, а написані мають бути до кінця травня. Кажуть, десити як тільки завтра, так відразу. Ну, я думаю, що вас це не стосується, ви не відтягуватимете. І зараз, я думаю, ми зацікавили вже багатьох почитати майбутні книги Володимира Лиса та Надії Гуменюк. А яка цільова аудиторія цих книг? Кому варто все-таки звернути на них увагу? Ніколи не писав для якоїсь певної цільової аудиторії. І «Століття Якова», і ось і «Місяць обмитий дощем» збірка малої прози. От, я завжди тобто ви казав, пишете і не уявляєте читача свого? Ні, не... я просто пишу те, що мені цікаво писати. І я завжди казав, що я не мучуся, навіть коли я серджуся, правлячи і десь щось переписуючи, мені все одно це цікаво, подобається. І якщо мені цікаво те, що я пишу, от, і якщо, як кажуть, я пропускаю через своє серце, то я сподіваюся, в такому випадку і цікаво буде читачам, і читачам молодим, і читачам середнього і старшого віку. Ну, а тут хто захоче, той і прочитає. Виходить моя дитяча книжка також до форуму, вона вийде «Гордення або подорож за веселку», це книжка, яка відзначена також на коронації, то я точно знаю, що це книжка для дітей, я знаю, яка це буде аудиторія. Коли пишеш дорослу книжку, то аудиторія, це може бути молодь, це можуть бути старші люди. Це... Для кого легше писати? Для дітей чи для дорослих? Ну, я не знаю, для кого легше. Не знаю. Головне, щоб це було цікаво і щоб ти знав, що ти хочеш сказати. Для дітей воно, я не знаю, воно якось перетворюєшся трішки в дитину, згадуєш свої пригоди, згадуєш свої улюблені книжки і
Ну, це по-іншому пишеться. Коли пишеш для дітей, треба, щоб був гарний настрій. Однозначно. Треба, щоб тебе нічого не захмарювало, треба, щоб, боронь Боже, не передати через слово щось, якісь погані думки чи поганий настрій. От, тому що це діти, це особлива аудиторія, це дуже трепетно, це дуже відповідально. Ну, а для дорослих, ну, ми можемо і плакати, і сміятися, і що завгодно. Дорослі. Будь-яка емоція викликана так, книгою, так, в принципі, так, це так. Вже дуже добре. Ну, хтось любить і каже, ой, читав і плакав, а хтось просто із задоволенням читав. По-різному. Яка, на вашу думку, основна проблематика сучасного книговидавництва? Ну, мені здається, що українське книговидавництво розвивається досить успішно. Ну, правда, стан суспільства, криза, навіть корупція відбивається на цьому, але ну ось якби ще поезію так широко видавали, як прозу, а зараз авторам, по суті, які пишуть прозу, проблеми, на мій погляд, ніякої немає. Тому що є видавництва, які самі шукають авторів, ну, звичайно, хай невеликі, але платять там гонорари і відсотки, але зацікавлені вони в тому, щоб справді виходила якісна проза. І той, хто каже, що от мене не хочуть і так далі видавати, ну то вже є не одне видавництво. Якщо в 90-ті роки видавництв майже не було, і були проблеми, знаю з власного досвіду, то тепер уже все більше з'являється. Ну, тобто, якщо підсумувати, можна сказати, що зараз період прогресу швидше. Прогресу швидше, ну, трошки зараз загальмувалося, тому що років два тому це був певною мірою навіть сплеск, такий бум. Ну, а зараз в зв'язку з тим, то відчувають, в зв'язку з тим, що в суспільстві криза, то й відчувають кризу і тиск видавництва, але ще видавництво, українські видавництва ще мають ще й можливість видавати книжки, тому що російські, по суті, перестали увозити. І тепер і перекладні, і українських авторів, а письменників українських у нас дуже-дуже багато, хороших. Знаєте, я б не розглядала так якось однозначно книговидання, так же, як і літературний процес. Літературний процес, він дуже розмаїтий, він дуже цікавий, він дуже багатогранний. Сьогодні справді заповнюються всі ніші, сьогодні можна писати на будь-які теми. Сьогодні з'являються різні автори, дуже цікаві молоді автори. Якщо говорити про книговидання, воно теж дуже неоднозначне, розумієте? Воно в нас не упорядковано, не уніфіковано, воно ще десь от в процесі, в якому щось має виробитися. Тому що, ось дивіться, от такі великі видавництва, от, в яких от вийшли наші книжки, так? Вони мають змогу видавати великими тиражами. Вони відправляють книжки на всі крамниці. А це ж важливо, коли книжка йде по всій Україні і потрапляє у крамниці. Вони беруть на себе отой ризик. Відповідальність за книжку. Вони видали, вони за неї відповідають. Якщо вони взяли поганий текст, і цей текст не хочуть читати люди, то видавництво програє. В першу чергу на це збитки. Тобто це вже такий світовий стандарт, європейський, світовий. Є видавництва, більшість видавництв іще у нас, які, ну як, якщо автор заплатив гроші, вони видали книжку, так? І воно не несе ніякої відповідальності. Тобто воно книжку видало, віддало, і ти, автора, роби з нею, що хочеш. От, і якщо, скажімо, десь, ну ще 1000 примірників може там автор десь там по книгарнях роздати, більше вже ні. Тобто це обмежує тираж. От, тобто ми маємо різні рівні видавництв. Ну, надія є. І те, що Володимир сказав, що от сьогодні дійсно легше стало дихати українським видавництвом через те, що цей простір наче став більший, коли все-таки поставили перепони трохи отим російським книжкам. Я не кажу нічого проти хороших книжок, якщо це гарні книжки. Але йшло дуже багато такого, ну знаєте, такої вторинної літератури, а іноді й шкідливої. Макулатури, ось. А ще й пропагандистської. Так, і ще й пропагандистської. І це дуже добре. Але саме отакий період, коли треба наситити український ринок українською книжкою, потрібною книжкою, розумною книжкою, мають відповідальність особливо чути письменники. Сьогодні треба працювати. Не говорити весь час, що ой, як важко, як мені важко. Треба сідати за робочий стіл і
працювати і пропонувати видавництву добрий продукт, добрий текст, добру книжку. І оце ми разом так будемо творити так. Наше книговидання. І це стосується абсолютно всіх сфер діяльності українців. Так, не опускати руки, не казати, криза, все погано, ми нічого не можемо зробити. Треба працювати. Письменникам ніколи не було дуже добре. Ніколи. Українським письменникам за всю історію не було дуже так привільно, і щоб хапали їхні книжки, видавали і продавали, і щоб їм там створювали якісь блага. Ні, це праця важка, але... Хто вже за неї береться, то вже мусить працювати. І я думаю, що ви є гарним прикладом того, як розвивати українську книгу, плекати українське слово, ну і бути самим собою при цьому. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Це була тема дня. Сьогодні в нашій студії ми спілкувалися про сучасне книговидавництво із творчим тандемом пані Надією Гуменюк та Володимиром Лисом. З вами була Іванна Остапчук. До зустрічі!